Санчик, Санчик стрельнул. Стенка впала. Тещу придавила насмерть. Ну, как-то так. Гараж пролетел. Это так немножко накрыли, как могли. С той стороны в гараж пролетел. Одна всю войну просидела. 16 квартир и одна. 90 год бабе. И ранета была в руку. Ну, слава Богу, военные хорошо лечили. Каждый день перевязку делали и давали обезболивающее, все. О, ну, сильно сейчас холодно. Вот это не могу, бачите, воно дрова збираю, збираю, де яку палочку найду. И буржуйку топлю, пока топлю, пока наче тепло. Дають допомогу брезентом, ми накриваємо криші. Там ще шифер привезли, будуть давати людям. Допомагає? Це? Да. Допомагає. Не затікають, квартири будуть цілі, сухі. Так що допомога є. Дякуємо, що допомагають трошечки, ну, по чуть-чуть встановимося. За 3 дні. Вітер дуже мішає. А так. А кого задіюєте? Хтось допомагає чи місцеві? Місцеві хлопці. Там по чуть-чуть. Там трохи. Гуртом. Ну, люди, хто приїжджає, получають ремкомплекти на будинок і вкривають. А це люди, ото ще не вкриті, це далеко десь. Як під'їдуть, так